Творчий звіт колективів Чернігова «Музика рідного міста» об'єднав учнів усіх музичних шкіл, які на сцені міського палацу культури імені Радченка продемонстрували, чого досягли протягом року. Це відчетний концерт, як і завжди, будь-який відчетний концерт. Що за рік в Чернігові відбувалося в культурно-масовій роботі, які танцювальні колективи з'явилися, які цікаві окремі артисти, вокалісти з'явилися. Ми всі їх зібрали і показуємо місту, що відбувається у нас в місті з культурної точки зрення. У фойє міського палацу культури чернігівці мали нагоду оглянути велику експозицію робіт вихованців Чернігівської дитячої художньої школи, міської школи мистецтв, палацу дітей та юнацтва, а також майстерні живопису. Це найкращі роботи учнів, над якими вони працювали впродовж 2017-2018 навчального року. У творчому звіті представлені роботи, які презентують творчі досягнення учнівської молоді. Це і творчі композиції живописні, декоративно-прикладні, роботи живопису, рисунку, тобто графічний напрям, і також декоративно-прикладне мистецтво і скульптура. Привітати усіх присутніх та побачити здобутки талановитих дітей Чернігова прийшов і міський голова Владислав Трошенко. Творчість – є душа нації, і сьогодні місто демонструє здобутки в різних напрямках культури і мистецтва. І мені видається, що це буде надзвичайно цікаво, видовищно і змістовно. Це є значна частина нашого життя, дуже важливо. І якщо ми будемо приділяти увагу розвитку спорту, розвитку культури, то ми будемо всебічно розвиненим містом, цікавим, культурним, яке буде більше мати шансів на розвиток. У концертній програмі взяли участь творчі колективи та виконавці шкіл естетичного виховання, палаців культури та громадських організацій міста, які продемонстрували гостям свої творчість і талант. Також на сцені виступив і ансамбль музичної школи номер 1. Педагоги цього закладу докладають максимум зусиль на розкриття талантів великої кількості виконавців-солістів, блискучих артистів, провідних педагогів. Унікальною є й робота музичної школи номер 2 імені Богословського, де діє єдиний на Чернігівщині вечірній естрадний відділ, на якому навчаються не лише учні загальноосвітніх шкіл, а й студенти, робоча молодь. Набирає обертів і дитячий оперний театр. Вихованці міської школи мистецтв також постійно отримують перемогу на різних конкурсах. Ідея звіту – це зробити таку концертну компактну програму, де ми побачили через таку сконцентровану призму все місто. Я очікую побачити атмосферу. Коли слухач відключається і він слідкує за тим, що проходить на сцені, і забуває про все, і мистецтво на нього впливає. Оце саме головне. Лише за 2017 рік учні музичних шкіл позашкільного та естетичного виховання взяли участь у понад 200 регіональних, міських, обласних, всеукраїнських конкурсах. Міський палац культури імені Радченка відроджує колективи, відзначає їх ювілеї, популяризує регіональну музику. Також тут постійно започатковують щось нове, зокрема, духовий оркестр та балетну групу.